Сьогодні розпочалася регістрація кандидатів у депутати Національного сходу Республіки Білорусь. На Гомельщині округової комісії відповідні документи подав 81 чоловік. Найбільша кількість претендентів зареєстрована у центральній виборчій окрузі міста Гомеля – 7 чоловік на місце. Найменша – у Буде-Кошалєвському районі – 2 претенденти на 1 мандат. У період до 11 жнівня округової комісії будуть проводити перевірку правильності подаваних документів, після чого кандидати отримають відповідні посвідчені. По даних обласної комісії, 13 кандидатів представляють сфери промисловості, транспорту і будівництва. 11 працюють у сфері науки, культури та охови здоров'я. 6 чоловік лічаться безпрацовними, 10 – пенсіонери. 51 вилучений претендент з'являється членом політичних партій. Із 81 претендента 51 представляють 9 політичних партій. Найбільш крупне – це 15 представителей либерально-демократической партии, 12 представителей объединенной гражданской партии, 11 представляют белорусскую партию «Левых справедливый мир». 7 из 81 претендента, подавших документы, являются действующими депутатами Палаты представителей. В числе подавших документы 15 женщин.